На свято Петра і Павла новопризначений священник отець Роман Верховцев править вже другу службу перед зачиненими дверима Свято-Успенського храму. Церковний староста Микола Перегінець розповідає, вперше, коли прихожани зібрались на відправу, довелося викликати поліцію, аби не було провокацій з боку жителів, які були проти переходу. За його словами, таких в селах меншість. Їхніх було тільки щось там нараховувалося, вроді 18 чи 20 чоловік. 6 сіл – це йде Михайлівка, Королівка, Видошня, Микитинці, Іванівка і Лука. Микола Перегінець каже, настоятелю храму отцю Андрію пропонували перейти до ПЦУ, на що отримали відмову. За документами, які надали прихожани церкви, спочатку проводили опитування на перехід. Запит писалось 394 жителі цих сіл із 902 зареєстрованих. 13 травня відбувся схід села, на якому зібрали 172 підписи жителів «за» та сформували статут церкви, який разом із заявою передали до військової адміністрації. В цей час, за згодою обох сторін, церкву вирішили опечатати, поки не зареєструють статут, розповідає церковний староста. За його словами, печатки з замка зірвали противники переходу до ПЦУ. В 6 годин ранку з батюшкою позривали печатки і так нас залишили, що і вони і самі не відправляють службу, тому що я навідуюся і я весь час перевіряю, дивлюся, чи церква відкрита для прихожан, для громади. Ну, церква весь час закрита. 1 червня Хмельницька обласна військова адміністрація реєструє статут Свято-Успенської парафії села Михайлівка. Але ключі від церкви прихожанам Православної церкви України так і не віддають. Боже, прости мене, я не кажу, бо хто що заробив. Дурному і то ясно, що ми не можемо належати до такої церкви. То про що ще мова? Ще сьогодні закрили церкву і ще ми маємо перед нею кланятися. Новопризначений настоятель храму отець Роман Верховцев каже, проти того, аби зривати замок із зачиненої церкви. Різати, ламати – це не є богоугодна справа, тому шукаємо якихось порозумінь, шукаємо компромісів, щоб все ж таки громада, яка, ви бачите, є доволі численна, могла молитися у своєму храмі. Прихожани храму розповіли, ключі від церкви є у священника та в церковної старости Ніни Волошиної. З нею ми зв'язалися телефоном. Жінка заперечила і про наявність в неї ключів, і про те, що має відношення до управління церквою. Каже, статут про перехід прихожани отримали незаконно. У мене ключа немає, я до церкви нічого не маю і не керую церкві. Підписи збиралися працівниками людей, які в робочий час збирали, і підходили до людей. До одиноких людей в основному. І там вони казали так: бабушка, ви за Путіна чи за Україну? Бабка каже, звісно, за Україну. Розпишіться. Отаким макаром збирали підписи. В судовому порядку подамо на суд, чи вони наші, чи ми їх, і розберемося, хто прав, хто не прав. Зі священником отцем Андрієм телефонна розмова була короткою. До мене звернулися жителі села Михайлівка, ті, які хотіли перейти до Православної церкви України. На даний час храм закритий, сказали, що ключі у вас. Добре, до побачення. Церковний староста Микола Перегінець говорить, ситуацію ускладнює те, що земля під храм з 2006 року знаходиться в оренді священника, який давно не служить у Михайлівці. Голова Ростошанської громади, до якої належить село Василь Дячок, телефоном розповів, скасовувати договір оренди будуть на найближчій сесії сільської ради. Звісно, підтримано. Як це так? Сьогодні в селі стоїть церква і закрита, і не пускають людей туди. Настоятель храму отець Роман Верховцев каже, якщо не вдасться домовитися отримати ключі шляхом переговорів, подаватимуть до суду. За словами директорки обласного департаменту інформаційної діяльності Інни Михайлової, з лютого до Православної церкви України перейшло 60 релігійних громад. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.